Викрадення чиновника у Києві. Вчора ввечері викрали начальника департаменту електропостачання «Укрзалізниці» Валерія Людмирського. Просто під домом невідомі затягли його в автівку і поїхали геть. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Де Людмирський зараз, з'ясовують правоохоронці. Які є версії, дізнавався Володимир Карабан. Інцидент стався саме на цьому місці. Валерій Людмирський, як завжди, вийшов на вечірню прогулянку із своїм собакою. Від свого під'їзду він встиг відійти менш ніж на 100 метрів і на нього скоїли напад. Його вівчарку застрелили на місці. Куди ж відвезли Валерія Людмирського, наразі досі невідомо. У цьому будинку на вулиці Кудряшовій мешкає викрадений держслужбовець. Навпроти під'їзду дитячий майданчик, де повно матусі з дітьми. Тут же невідомі зчинили стрілянину. Консьєрж, який тоді був на зміні, розповідає, пострілів не чув. Писали і потім сообщили все. Якісь там постріли? Ні, не слышно. Тут не слышно. Собака ця постійно ходить, гуляється. Як завжди, утром і вечором. Затримати злочинців по гарячих слідах не вдалося. Зі слів свідків з'ясували, невідомі в масках застрелили собаку, а власника, погрожуючи зброєю, заштовхали в автомобіль. Було виявлено 5 гільз калібром 5,45 мм, а також опитані свідки та очевидці правопорушення на предмет встановлення всіх обставин скоєного. У Києві було введено план перехоплення, який, утім, результатів не дав. Поліція відпрацьовує усі версії скоєння злочину, зокрема і версію, пов'язану з професійною діяльністю даного громадянина. Цю ж версію викрадення називають основною в «Укрзалізниці». Пояснюють, тиждень тому на підприємстві започаткували нову антикорупційну програму. Згідно з нею запрацює так звана система викривачів, які повідомлятимуть про нечистих на руку колег, махінації з тендерами та держзакупівлями. Орієнтовні збитки від такої діяльності сьогодні оцінюють у сотні мільйонів гривень. І це тільки в департаменті Людмирського. Це програма, яка має ліквідувати, якщо не ліквідувати, то нанести дуже мощний удар по корупції в системі «Укрзалізниці». Поэтому, возможно, мы связываем эту ситуацию с таким вот альтернативным давлением на всех должностных лиц «Укрзалізниці». Поэтому эта ситуация настолько серьезная, что находится на контроле не только у руководства «Укрзалізниці», но и у министра. В «Укрзалізниці» навіть створили кризовий штаб, який співпрацює з правоохоронцями у справі викрадення. Відомство має також намір посилити режим безпеки і охорони працівників, щоб надалі уникнути таких випадків. Володимир Карабан, Юрій Анісімов. Новини на Першому.